ці тріщини і ями були ж, які ви ноги ламали, ходили. Так перехожі відгукуються про тротуар на Малому ринку. Нещодавно тут розпочались ремонтні роботи. Зараз знімають старе покриття. Тут вкладуть плитку замість асфальту, ремонтуватимуть хідник від вулиці Фортечної до вулиці Запорізької. Приведуть до ладу й іншу сторону дороги від вулиці Фортечної до вулиці Української. Якщо погода дозволить, по плану ми закінчимо всі роботи в течение 3 тижнів. Тобто дві сторони проспекту будуть повністю обновлено тротуарне покриття. На ділянці вздовж проспекту відремонтують 10 тисяч квадратних метрів тротуару. Це як 1,5 футбольних поля. На ремонт тротуару з міського бюджету виділили 4,5 мільйони гривень. За словами голови Олександрівської радміністрації, ремонту потребує не лише цей хідник. Майже всі тротуари в Олександрівському районі розбиті. Починаючи з минулого року, їх поступово відновлюють. Асфальтом мы отремонтировали 7,5 тысяч квадратных метров тротуаров. Это подходы к школам, подходы к университетам, к роддому, то есть все социально значимые объекты, куда идут жителі, ну, не тільки району, а жителі міста. На наступний рік роботи з ремонту тротуарів планують продовжити. Відновлюватимуть покриття на вулицях, які перетинають проспект. Катерина Філімонович, Андрій Сергієв, телеканал Z.